важко в навчанні, легко в бою. В Миколаєві на базі навчального центру військово-морських сил України розпочали тренування 60 контрактників. Половина з них – це жінки. Всі вони виявили бажання йти служити. Протягом місяця курсантів навчатимуть військовій майстерності ті, хто вже має досвід участі в бойових діях на сході країни. Після курсів – урочиста присяга та ротація до військових частин за місцем призначення. 25-річний Володимир – корінний кримчанин. Після анексії Росією півострова з родиною виїхав до Вінниччини. Тоді й прийняв рішення піти служити в армію. Прикладом справжньої мужності для курсанта став батько-десантник. Я українець, народився в сім'ї України, це моя батьківщина. От пішов захищати. А чому іменно морфлот? Це можна сказати, я з Криму, я дуже сильно обожнюю море. Ну, я так собі обрав. Ранковий підйом, вишкіл на плацу, заняття в класах, навчання на спецдільницях. За таким розкладом проходять курс молодого бійця 60 контрактників з військових частин всієї України. Серед тренувань – тактична, медична та вогнева підготовка. Об'єм знань йде на начальному етапі, то що необхідно знати особовому складу по прибуттю до військової частини для виконання поставлених завдань. Викладачі-інструктори – учасники антитерористичної операції. Своїм бойовим досвідом вони діляться з молодшими колегами. Ситуації бувають різні, але всі взрослі люди розуміють, що від них потребує Родина, що від них потребує Україна, що вони потрібні народу України, і вони виконують свої задачі на всі 100% і легко обучаються. На рівні з чоловіками-контрактниками проходять бойовий вишкіл і 30 жінок. Вони так само здають фізичні нормативи, бігають зі зброєю в руках, стріляють та уважно дослухаються до інструкторів. У нас будуть скоро бойові стрільби і навчаємо, як користуватися власною зброєю особисто. Що можна робити, що не можна і як правильно виконувати всі елементи. Майже всі представниці слабкої статі вдягнули військову форму за прикладом власних чоловіків. Про свій вибір не жалкують. Муж воєнний, я захотіла бути воєнною. Сказала спочатку, що ні, не підеш, сиди вдома. Я сказала, ні, я хочу, пішла служити. Курсанти-моряки навчатимуться місяць. По закінченні відбудеться ритуал складання військової присяги на вірність українському народові. Після цього всі військовослужбовці поїдуть до рідних військових частин для подальшого проходження служби. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини.